Зелений тисне на педаль. У Києві запрацював перший у столиці велосипедний автоматичний регулювальник руху. Світлофор встановили на розі бульвару Шевченка та вулиці Пушкінській. Як він працює та скільки таких велосвітлофорів потребує сучасний мегаполіс – у сюжеті далі. Кількість велолюбителів у столиці зростає в геометричній прогресії. За даними Асоціації велосипедистів Києва, нині їх вже трохи менше 100 тисяч. Велосипедний бум спонукає столичну владу підлаштовувати інфраструктуру під вимоги часу. Адже одвічна дорожня війна між водіями, пішоходами та велосипедистами призводить до транспортного колапсу на перехрестях. Причина – недотримання правил дорожнього руху більшістю його учасників. На Пушкінській ми ввели велосипеди саме з піктограми велосипеда, щоб це було зрозуміло, що це тільки для одного учасника руху. Їх немає зараз в цих нормах і немає в ПДР. Але це як прецедент, який ми намагаємось вже рік просунути, щоб почали зміни саме норм. Спортивні, кросові, дитячі та навіть з чотирилапими штурманами на борту. Велосипедна культура столиці переживає справжній ренесанс. Тому стандартизація руху на світлофорах допоможе знизити градус соціальної напруги, переконані кияни. Потрібно категорично, тому що роз'їжджаємося нібито в різні боки, а все одно їдемо одне на одного. Це намного краще і для водіїв, так само і для велосипедистів. Будуть обережніше їздити, я думаю, це зручно. Не знаю, хто повинен перше їхати. По правилам, якби велосипедист, водії на це не звертають уваги. За даними Київської міськдержадміністрації, всі затверджені проєкти від минулого року враховують вимоги велосипедної інфраструктури. Відповідні світлофори невдовзі мають встановити ще на двох вулицях. Загалом кияни потребують таких регулювальників майже на всіх перехрестях центру столиці. На мій скромний підрахунок, це було 32 світлофорних перехрестя. Там по 2, по 4 світлофори велосипедних є. В основі цих проєктів – власні розробки київської влади та досвід країн Європейського Союзу. Вадим Коробенко, Сергій Салій та Владислав Казаков, Київське бюро телеканалу «Д1».